У цьому році від початку березня наша церква, Римська католицька церква в Україні, стала головуючою у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій. Багато, звичайно, є питань відносно цього вибору, і тому хочу пригадати, що є такий порядок у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, що кожна деномінація, кожна релігійна громада, представник церква, має можливість очолити Всеукраїнську раду церков, і це головування триває протягом півроку. На сьогоднішній день у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій є 17 представників, здебільшого це є християнські церкви, але так само ми маємо юдейські спільноти, спільноту України і мусульманську спільноту України. Це є такі традиційні спільноти. В цьому році надійшла до нас власна ця черга, яку ми мали багато років вже раніше, надійшла до нас, і мені як представнику власне нашої церкви при Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій мені довелося власне очолити тепер цю раду на найближчі півроку. А де відбулося виїзне засідання? Останнє виїзне засідання відбувалося в Ізраїлі, в Єрусалимі, куди ми були запрошені власне юдейською спільнотою, маючи дуже цікаві і важливі зустрічі, коротку зустріч з президентом Ізраїля, з головою Кнесету, з певними міністрами, з Міністерством закордонних справ, з військовим равінатом при Міністерстві оборони Ізраїля і багато інших ще таких цікавих зустрічей. І, власне, на цій зустрічі на початку березня юдейська спільнота якби закінчила час свого головування, передаючи його для нас. Як укладаються відносини із державною владою України? Чи прислухається вона до голосу Ради церков і релігійних організацій? Пригадуючи, що довіра до церкви в нашій державі має такий великий відсоток, чи не на першому місці, так само ділячи його з волонтерами, знаємо, що держава дуже часто навіть говорить, тобто наша влада дуже часто говорить нам про те, що прислуховується до наших думок, чекає певних наших слів. Принаймні так завжди говориться відкрито, правда, і офіційно. По-інакшому, звичайно, в деяких моментах це відбувається на практиці, але ми називаємо це діалогом. В певних моментах ми бачимо насправді відкритий діалог. Ми справді бачимо про можливість власне ведення цього діалогу і після певних зауважень, певних пропозицій від Всеукраїнської ради церков, ми бачимо певні зрушення з місця. І за це дякуємо Богові і дякуємо тим, які хочуть прислухатися. Зокрема, це може торкатися таких справ, які відносяться стрікто до релігійних організацій. Не може держава робити певні кроки без поради з нами, тобто не включаючи нас в цей діалог. І тому, коли ми це бачимо, таку співпрацю, звичайно, радіємо і такої співпраці, звичайно, чекаємо і в подальшому. На посту голови Ради церков і релігійних організацій, які бачите для себе, які основні завдання, які треба вирішити протягом цих півроку, коли зараз триває ваша каденція? Звичайно, дух провадження чи взагалі цілої діяльності Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій не може кардинально мінятися з головуванням тієї чи іншої церкви чи релігійної громади. Однак знаємо, що певний час приносить свої очікування. Як, наприклад, в цьому році якраз на наше головування приходиться 3 тури виборів. Гадаю, що вони, звичайно, звернуть на себе максимальну таку увагу.
Цей рік так само є і Радою церков оголошений як рік родини. І тому наші наша співпраця, наші спільні дії як Римо-католицької церкви, інших церков в цьому в спільноті Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій мають своє значення, велике значення. Це такі основні речі, які чекають нас в найближчому році. Дякую.